Група інспекторів Черкаського міськрайонного відділу управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області вирушає на перевірку експлуатації пічного опалення у село Червона Слобода. Першим відвідують будинок Наталії Дубини. Дивіться, місце повинно бути обладнане листом металу 0,5 на 0,7. Горові покриття не повинні тут взагалі знаходитись. Кожен день, двічі в день, утром топлю і вечором. Чи погоджуєтесь ви з заувагами, які вам сказали? Так, да, виконаємо все. Оглядають пічі в помешканні Ольги Добромірової. Зі слів жінки, піч полагодили 2 роки тому. За допомогою неї опалюють 3 кімнати. У вас іде ленточка, я так думаю, що ви тут все-таки сушите речі. Дитячі буває. Ми вам цього робити не рекомендуємо, тому що це теж заборонено. Я б вам рекомендував би зняти. Добре, це ми самі знаємо, чоловік знає, що треба туди вложити лист. Ну, ми ще трошки ремонти робимо, ну, завершенствуємо, то ми це добре. У будинку мешкає 2 дорослих і 3 дітей. Жінка каже, дітям пояснюють, як поводитися із пічкою. Даю поняти, що це не ігрушка, що може бути пожар, що можна і самому руку пекти, то діти, слава Богу, поки не лізуть. У будинку Галини Жовтенко, крім речей біля печі, інспектори помітили інші порушення. Горючий матеріал не повинен зберігатися вище, як за метр до груди. Я погоджуюсь, без питань. Ну, просто я кажу, я його буду ось тільки перве тепло, і я її повністю буду переробляти. По-друге, планіровка, все. Мені зараз смисла немає його, просто що то йому робити. Підсумки рейду у селі Червона Слобода підбиває інспектор Черкаського міськрайонного відділу Владислав Панченко. Горючі основи, які розташовані біля печі, не облаштовані металевим покривом 50 на 70 сантиметрів. Люди влаштовують собі біля печі так звані сушки, можна сказати, що є також порушенням. Килимовий покрив не дотримується відстані, яка потрібна для того, щоб не було займання. Дуже багато людей нехтують тим, що потрібно перед початком опалювального сезону торсити сажу. Також печі не штукатуряться, в них є тріщини. Зі слів Андрія Хижняка, такі рейди проводять 2-3 рази на місяць. Початку року по Черкаській області трапилось 34 пожежі. Значить, на жаль, загинуло 5 осіб на цих пожежах і внаслідок пічного опалення. Статистика невтішна, і з кожним роком цих пожеж стає більше. З початку опалювального сезону ми вже провели близько 10 рейдів. В основному це Черкаський район, в зв'язку з тим, що там більше знаходиться приладів пічного опалення. Юлія Норовкова, Олег Кураш. Новини